Про розвиток Збройних сил та про шляхи досягнення стратегічних цілей держави говорили нині у Києві на форумі «Україна рік 2024». Серед спікерів – представники військово-політичного керівництва країни. За словами президента Володимира Зеленського, саме цей рік стане вирішальним у битві з російським агресором. А третій рік, а він, знаєте, який, він переломний, бо, як я і сказав, рік виборів, розфокусування, всього одразу, викликів ззовні, всередині, тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить. І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Від цього року буде залежить, я думаю, буде залежить формат закінчення війни. Військове керівництво має детальний план захисту країни від окупантів на 2024-й, запевнив міністр оборони Рустем Уміров. Сьогодні Україна – єдина країна, яка не тільки має безпрецедентний досвід використання світового озброєння на полі бою, а Україна є єдиною країною, яка має унікальне знання і особливості ведення війни російською армією на полі бою. Ми розуміємо їхні тактики, стратегії, знаємо їхні сильні та слабкі сторони. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб зробити прорив. План 2024 вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний. Він дає не тільки надію, але дасть результати 2024 року. Обмежуватися діями на території України влада не планує. Керівник ГУР Кирило Буданов та голова СБУ Василь Малюк натякнули, що операції із підриву обороноздатності Росії на її території продовжаться. Значну роль у цьому відіграватимуть новітні українські розробки – морські дрони та БПЛА. Служба безпеки України сьогодні працює і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, і в тилу ворога на території Російської Федерації. Якщо ми глянемо навіть крайніх два місяці, скільки нафтопереробних потужностей ворожих були успішно вражені. По суті, на одну третю ми скоротили експорт нафтопродуктів, а 55% їх військового бюджету – це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі. У цьому році Україна зможе отримати і доступ до заморожених російських активів. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, питання щодо передачі цих коштів країнами Заходу майже вирішене. Конфіскація російських активів – це так само напряму пов'язано із забезпеченням України фінансовими ресурсами. 300 плюс мільярдів доларів російських коштів на Заході – це неймовірний ресурс для нашої стійкості і відновлення. Цього року план мінімум – це перейти до використання доходів від цих заморожених активів. Окрім того, у 2024 році Україна має намір представити додаткові міжнародні ініціативи, які допоможуть повернути з Росії додому наших дітей і полонених. Станом на зараз можу публічно проінформувати, що остання поїздка в Катар, яка відбувалась тиждень тому, на зустрічі з прем'єр-міністром пролунало, що ми готові спробувати свої зусилля щодо повернення цивільних заручників. Говорили на форумі, зокрема, і про розвиток власної військової промисловості, економічне зростання, євроатлантичну інтеграцію України, реалізацію формули миру Володимира Зеленського та гарантії безпеки. Головний меседж зібрання – Україна продовжуватиме боротьбу за власну незалежність за будь-яких обставин.